Привіт! Я радий тебе вітати. Я знову вийшов на каву. І сьогодні в мене нова тема, яку я сьогодні зачепив, прочитав. І тема звучить так: ти душа в гумовій сорочці. І ти знаєш, насправді я, напевно, поверну цю тему так, що, в принципі, наша душа, хочемо ми цього чи ні, і так чи інакше обмежена певними гумовими сорочками. Перше – це наше тіло, куди ж без нього, від нього ми нікуди не дінемося. І друга гумова сорочка – це час, на який нам видається наше оце тіло прекрасне, яке ми так паскудно нехтуємо. Але тим не менш, оці два природні, я б так сказав, обмеження, які в нас є. Я, якщо чесно, не вірю в те, що наша з тобою душа є безсмертною, про життя, що ми будемо жити після смерті. На мою думку, і це суто моя думка, у нас є тільки одне життя, у нас є з тобою тільки один шанс. І той шанс, який ми зараз проживаємо, він один, і не буде більше в тебе безкінечних шансів. Просто живи зараз, я тебе просто закликаю. Живе зараз. А проявів такого, знаєш, і випадків, що там в переселення душ, я не вірю. Тому якось так. І я вірю в природні закони, в те, що є все щось народжується, і рано чи пізно все щось зникає. Ну, все зникає. Тому так. І оці два обмеження, вони є природніми. Тобто це два природні закони, під які ми підпадаємо так чи інакше. Але разом з тим, в нас є такі неприродні наші гумові сорочки, які вже самі ми, люди, на себе накидаємо. Це наші пороки. А якщо наші пороки дуже-дуже часто повторюються, вони вже набирають такого сенсу і вони стають нашими хворобами, якщо простіше. І оці хвороби – це є наші обмеження нашої душі. Я зараз не буду розділяти хвороби тіла, хвороби душі. Вони, в принципі, одне і те саме, тому що в своїй суті. Тому що ці всі хвороби ми набуваємо з часу. І винуватцями цих хвороб, так чи інакше, в будь-якому випадку, винні ми або наші батьки. Тобто це екологія, може бути, це шкідливі звички, які ми набуваємо, шкідливі звички наших батьків і таке інше. Тобто все має свій наслідок, і тому отак. І зараз, коли я говорив про душу, що вона смертна і таке інше. Знаєш, я згадав відразу подругу свою, яка каже частенько мені, що мій котел підгорів трошки, і що температура набирається. І, напевно, зараз в якомусь сенсі також. І ти знаєш, як на мене, ми маємо боротися з тими пороками, які в нас є. Цей бій має тривати все життя. І мені дуже дивно, що ми починаємо задумуватися про своє здоров'я чи про свою душу, коли вже в нас є якась хвороба або якийсь в нас є вже порок, з яким потрібно реально боротися, який реально впливає дуже сильно на твоє життя. І тому це дуже для мене дивно, тому що лікування – це завжди набагато дорожче і набагато часу більше уходить твоїх ресурсів, твоїх сил. І не факт, що взагалі тобі вдасться в подальшому його якось вилікувати чи стати такою людиною, яка ти була. Тому, як на мене, потрібно завжди над собою працювати. Я взагалі був би дуже радий, якщо б в мене була б якась така, як знаєш, повідомлення чи кнопка в тілі, як знаєш, на телефоні, коли тобі йде якась загроза, там вірус якийсь ти попав на телефон, тобі відразу приходить сповіщення, типу, все, зупинися, не варто, коротше, і так далі. Тому, ти знаєш, у нас така кнопка є, але вона працює дуже дивно, вона працює і спрацьовує лише тоді, коли ти в якійсь дуже великій небезпеці, яка тобі загрожує.
в інших випадках взагалі наші пороки, вони поступово набуваються, і ми навіть дуже часто не помічаємо, як ми почали хворіти тим чи іншим захворюванням і так далі. Тому, як на мене, ми маємо працювати над пороками, ми маємо не обмежувати себе додатковими гумовими сорочками, тому що я впевнений, що в тебе їх також дуже багато, в мене їх дуже багато. Коли я починав, то я думав, що які там пороки, які там хвороби, здорова людина, типу, трохи курю, трохи п'ю, ну то що то такого, взагалі, матюкаюся, ну це ж таке. Але коли я почав це виписувати для себе, я побачив проблема. Я виписав на даний момент, в мене більше 80 штук. І я знаю, що це ще не вершина того айсберга, це тільки початок. Але тим не менш, процес іде, я борюсь з цим. І це тільки показує те, що, в принципі, ми навіть в 30 років, ну як у мене, трошки більше 30. І ми вже набрали з тобою цих пороків і хворок, як собака бліг. Але тим не менш, ми можемо їх долати. І ми маємо їх долати. Просто треба працювати над цим. І тому я закликаю тебе почати працювати над своїми пороками. І це процес, і він дуже довгий. Але тим не менш, він рано чи пізно його можна завершити. Я так сподіваюся, я такої людини, звісно, ще не зустрічав, але чого? Це може бути ціллю твого життя, або, наприклад, мого життя. Буде цікаво. Перш за все, я б тобі порадив би виписати свої пороки. І раджу тобі залишити на це дуже трошки більше місця, чим ти думаєш. Я взагалі думав, у мене буде 2-3. А виявилось 88, як я казав. Тому виділяй нормально місце. І потрібно з ними кожного дня працювати. Перш за все, перший крок, який я сказав, це їх виписати. І це вже половина шляху, як на мене. Тому що, коли ти вже їх виписав, ти вже знаєш, в принципі, свого ворога в лице. І ти можеш з ним якось в подальшому працювати. І головне не зупинятися, це процес. У будь-якому випадку випиши, подумай, потім як з цим боротися. І завжди пам'ятай, що лікувати набагато важче, ніж запобігти певній хворобі. Тому закликаю тебе запобігти, не накладувати на себе якісь додаткові гумові сорочки, а хоча б прожити з тими достойно з тими двома, які в тебе є. Все не дізнаємося, все не відчуємо, все не побачимо, але все ж таки життя все одно прекрасне і воно прикольне. Тому дякую, що сьогодні завітав, подивився це відео, дуже приємно і буду радий почутися, побачитися. Можливо, в тебе і взагалі нема хвороб і пороків. Мені було б цікаво з тобою поспілкуватися. Все, бувай!